Дякую, що залишаєтеся на сьомому телеканалі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Вже кілька днів під будівлею Одеської обласної державної адміністрації мітингують жителі Теплодару. Вони проти того, аби їх приєднували до маяків. Розбиратися у цій ситуації будемо з міським головою Теплодару у нашій студії Михайло Жовнір. Вітаю вас. Добрий день. Спасибі, що погодилися, завітали до нашого телеканалу. З цієї секунди ми відкриємо лінії для телефонних дзвінків. Я знаю, що нас дивляться у цьому славетному місті Теплодар, якому скільки 39 років, так, у цьому 39 році? 39 років виповнилося. Тому, якщо у вас є своя позиція, а вона безумовно є, будемо раді чути вас, тому телефонуйте. Отож, давайте розпочнемо з хронології. Коли і від кого ви дізналися, що змінився план і вас хочуть приєднати до маяків? Давайте я розкажу, напевно, предісторію. От, і я взяв з собою, ну, не дарма, документи. В кінці 16-го року ми дали пропозицію, ну, я був депутатом Одеської обласної ради, і був розроблений перспективний план громад. Значить, до міст обласного значення повинні були приєднуватись навколишні села. По перспективному плану в нас було 18 сіл. Це, якщо їхати з Одеси, це з правої сторони. Угу. По Кишинівській трасі. Ми, звичайно, ну, це нормально, децентралізація. Кожна громада повинна бути великою, тому що отримувати і обслуговувати своїх людей повинні бути повністю всі умови для обслуговування. В Теплодарі вони були. Ну, звичайно, якщо вернутися назад, були райони, області, то до району там приходилось їхати 50 кілометрів і більше. Це взяли приклад з Європи та з інших країн. І це нормальна децентралізація. Кожна громада повинна бути нормальною, вона повинна бути обрахованою і обслуговувати своє населення. Ми, звичайно, в кінці 16-го року по своєму перспективному плану, і крім того, ми ще додали декілька, у нас було 18 сіл, ми додали до 24-х і дали пропозиції і маякам, і рядом, які села, в мене також є тут документи. От, я можу, не знаю, зачитувати чи не треба. Дуже коротко. Ну, в тому числі, от, давайте я от покажу про цей. Теплодарська міська рада звертається до вас з проханням розглянути пропозиції щодо добровільного об'єднання територіальних громад села Маяки, Маяк сільської ради Біляївського району в Теплодарську об'єднану територіальну громаду з центром міста Теплодар. Пропозицію просимо розглянути та встановлені законодавством строки про добровільний об'єднання територіальних громад. Рішення Теплодарської міської ради від 29 вересня 2016 року про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Ну, у зв'язку з тим, як вони були добровільне об'єднання, деякі села пооб'єднувалися в свої громади, в тому числі і маяки. Звичайно, нам маяки були дуже цікаві, тому що вихід до моря, траса Ізмаїл. І воно логічно, з правої сторони наша громада, і з лівої сторони всі поруч, села із центром в Теплодарі, тому що всім було би близько. Ну, але Маяцька сільська рада вирішила об'єднати свою територіальну громаду, об'єднано, запросила села, стала громадою. Ну, це нормально. Це в якому році було? Маяки, ну, напевно, роки два назад. Угу. Вони з вами контактували, ви якось вели діалог? Ми вели діалог постійно, тому що я не хочу кожне село своє індивідуальне. Ми знаємо, що маяки мають ліман, всі знають маяцькі помідори на кожному ринку. І цей трудовий, дуже трудолюбивий народ, і оптовий там ринок є, коли своєю продукцією. Дуже нам було воно цікаве. Ну, звичайно, який основний аргумент, чому вони не хочуть об'єднуватися з вами від них? Ну, я думаю, що прийде такий час, тому що маленькі громади не можуть бути самостійними. Тому що, наприклад, ми створили для обслуговування людей
ну, всі необхідні служби, що кожна громада не зможе собі дозволити. Значить, місто Теплодар, я коли став міським головою, в нас в бюджеті, а це було в кінці 15-го року, було мінус там майже 1,5 мільйона. І в грудні я не виплатив зарплату. Звичайно, в 16-му році було важко чим-то здивувати людей, тому що всі знали, наприклад, Теплодар, якщо б була атомна станція, яка була запланована в 81-му році, і місто серед поля було побудоване для обслуговування атомної станції. Ну, так як після Чорнобиля був вибух, була трагедія, і атомну станцію в Теплодарі перестали будувати. Місто сталося наодинці. Воно відносилось спочатку до центрального району Одеси, а потім прийняли рішення, місто стало місто обласного підпорядкування. Значить, на сьогоднішній день в місті Теплодар є все необхідне для обслуговування своєї територіальної одиниці. Звичайно, у нас дуже замало населення, більше 10 тисяч. Але більше, ніж у маяках. У вас 10 тисяч 148, якщо не помиляюсь, у маяках 9 тисяч з гаком. 9600. І діло в тому, що Теплодар, він є дуже маленький, компактний, але в нас є промзона, де, опять же, в 15-му році я зрозумів, що крім нас самих теплодарців, нам ніхто не допоможе, тому що прийшла децентралізація. Ніхто не буде давати грошей, тим більше на обслуговувати себе. Звичайно, хотілося б, як Кастя, знаєте, там, махнув паличкою і стало місто процвітаючим. Але для цього повинен бути, по-перше, місто, образуючи такі підприємства, в нас в 15-му році, щоб показати людям, хто в нас найбільше. І місто таки, ну, дає налоги, тому що бюджет складається з налогів і з оренди майна, землі. Ну, а саме більше це подоходний налог. І так як у нас школа більше тисячі учнів і фінансувалась повністю державою і комунальні послуги, то на першому місці у нас була школа. Це було місто, образуючи таке підприємство. Ну, це ненормально. На другому місці була лікарня, на третьому міська рада і так далі. В нас не було підприємств. Я просто хочу і для себе зрозуміти, і щоб глядачі це також зрозуміли, що саме не влаштувало громаду маяків. Я так розумію, що за потенціалом ви більш розвинутіші, ніж маяки. Ми за тих 4,5 роки зуміли підняти свій бюджет в 3,5 рази. Якщо в нас було там 14,5 і не вистачало 1,5 мільйона, то на сьогоднішній момент, на 20-й рік, нас заплановано 42 мільйони. Звичайно, ми почали запрошувати і всім говорити зелене світло, всім підприємствам, які можуть зайти. У нас є підприємства, які реєструються в Теплодарі, хоча працюють десь в інших місцях. В нас сама низька ставка налога на землю для виробників. Зараз в цьому році у нас повинні відкритися два підприємства. Одне – це Ройчер, 200 робочих місць. Воно займає третє місце в Україні по виробництву своєї продукції. Воно приходить до нас з Чорноморська. І МГК «Теплодар», яке також в цьому році повинні відкритися, 200 робочих місць. Вони вже роблять повністю ремонти. От. Також ми запрошували інші підприємства, ну, трохи менші, але, знаєте, краще більше, чим краще більше, чим нічого. Краще маленькі, але нехай їх буде багато. Мені здається, десь біля 10 підприємств за 4 роки в нас відкрилось нових. А що у маяках? Ви знаєте, ну, маяки трошки, я не можу сказати. Діло в тому, що ми промислове місто, в нас нема сільськогосподарських земель. Маяки має дуже багато земель, там також йде налог на землю, там йде оренда землі, є також підприємства, є траса. Дуже добре розташування, тому що на трасі Ізмаїльській. Там є лиман, там є річка. Ну, і так, віддих совмістити з
виробництвом було би добре. Ви сідали за один стіл з керівництвом маяків? Ми сідали не один раз, але наша позиція, так же само, як і Маяцька, з центром, ми хочемо в Теплодарі, Маяцька, звичайно, не хоче, хоче в себе мати центр. Чи намагалася, я не знаю, знайти певний компроміс, знайти ці точки дотику? Ну, по-перше, давайте так. Якщо взяти в законному руслі, я не знаю, звідки взялось, але в законі немає такого, щоб місто обласного значення приєднувалось до села. Ну, вибачте, але я також села, село кормить всю Україну. Ми знаємо, що Україна була житницею Радянського Союзу, плодородні землі. Ну, все починається з села. І тому от така громада, як була по перспективному, і вона була спроможна, це було нормально, це було природно. Ну, але є добровільне об'єднання, люди вибрали так. Теплодар також вибрав стати самостійним територіальною одиницею. Ну, раз до нас ніхто не хоче, ми теж не можемо місто обласного значення, де ми обслуговуємо повністю населення, не треба їхати нікуди, ні в район, хоча села їздять до цих пір ще в район, навіть якщо вони громади. Опять же, я не хочу говорити про інші громади, ми сьогодні говоримо про Теплодарську територіальну громаду, але щоб досягнути рівня Теплодара, треба дуже багато років. Треба побудувати адмінкорпус, набрати людей на роботу, спеціалістів і давати послуги. А в кожному спеціалісту треба заплатити нормальну зарплату. Тому що буде зарплата нижче рівня, вони знайдуть роботу в Одесі. Яка середня зарплата по Теплодару? Ну, я думаю, якщо взяти... Знаєте, ну, середня, ну, я думаю, 10 000, не менше. Ну, чуть-чуть більше, напевно. Тому що, ну, в кожного своя зарплата. Отже, давайте до того, що відбувалося ось-ось на днях. Була інформація від Ірини Гриб, це помічник народного депутата, у неї в телеграм-каналі, що, мовляв, відбулася селекторна нарада в обласній державній адміністрації, де ось і вирішили приєднати Теплодар до Маяків. Ви як дізналися? Я дізнався з інтернет-ресурсу. Нас, звичайно, ніхто не попереджував, хоча це добровільне об'єднання. Добровільне об'єднання. Ми розмовляли з маяками, приймали це на сесії. Ми запрошували до себе і з депутатами сільського голову маяк. Але в нас була одна позиція – центр тільки в місті Теплодар. Ну, це природно, і закон такого немає, щоб місто обласного значення могло десь приєднатися. І в нас все готове. Не треба створювати адмінкорпус, не треба набирати людей на роботу. Ну, коли ви про це дізналися? Ви телефонували керівництву області? Тільки ми про це дізнались, це в суботу і в неділю, я зразу почав телефонувати, перше, це Асоціація міст України. В неділю я визвав на роботу нашого спеціаліста з зв'язками з громадськістю і начальника управління фінансів, щоб вони повністю підготовили мені листи відповідні, ну, з рівняльною таблицею між маяками і Теплодаром, і ми надіслали в Кабінет міністрів, надіслали в обласну адміністрацію, обласну раду, Асоціацію міст України і народному депутату нашому Сергію Валерійовичу Колібошину. Ті листи в понеділок вже були готові, ми їх розіслали. Якою була відповідь, до речі, від Колібошина, коли він дізнався? Він теж, я йому зателефонував, він сказав, мене теж ніхто це не попередив, він не знав, що таке сталося. Ну, звичайно, він буде відстаювати справедливість. Я не хочу, тому що він депутат не тільки Теплодар, він депутат і маяк, але повинна бути в першу чергу справедливість. Ну, не можна, знаєте, відноситись всі люди, ну, і в кожного є свій статус. Якщо ви хочете, допустимо, ну, напевно, об'єднатись чи приєднатись. Ну, повинні бути якісь розмови, повинні бути громадські слухання. Ми ж проводили громадські слухання. Наші депутати дали згоду на приєднання, навіть не приєднання, а об'єднання. А якщо було б об'єднання тоді, значить, були б нові вибори. І вся би громада голосувала, вибирала б собі депутатів і мера.
Вчора ви вирішуєте для себе їхати до Одеси, саме до обласної адміністрації. Я зранку в понеділок на 9 годину запросив депутатів, тому що вже в інтернеті появилася ця чутка. І ми почали вирішувати, я зачитав їм лист, були деякі поправки, і ми почали вирішувати, що робити далі. Ну, ми не можемо теж так подивитися і сказати, ох, як нас обманули. І ми вирішили зразу після наради сісти в машину і поїхати в обласну адміністрацію. Що ми це зробили? Про ваш візит в адміністрації знали? Попередили ми. Ми попередили, що ми їдемо. Ми хочемо вияснити відносини, чому без нашого дозволу зробили такий крок. Нас хочуть приєднати в сільську громаду. В адміністрацію ви кому телефонували? Я зателефонував, тому що в нас дуже було мало часу, зразу депутату обласної ради Губерніка Аркадія Олексійовича, щоб він нам організував зустріч, поки ми рішали питання з листами, підписувати. Ну, просто не було це. І далі я передзвонив заступнику, одним заступником. Він сказав, що це не його профіль. Треба дзвонити іншому заступнику. Ну, за той короткий час, тому що ще годину треба на поїздку, а там з першої до другої перерва на обід. І ми рішили це на 12 годину, щоб ми вже були в адміністрації. З вами поїхали місцеві депутати, представники громади. Вас пропустили всередину, а інших людей ні. Так само, як і журналістів. Нас пропустили, тому що, по-перше, ну, я не знаю, чому вони не повинні були пропустити. Ми ж йдемо в об'єкт, який приймає депутатів, міських голів, сільських голів. Ми ж не відокремлені. Давайте ось подивимося фрагмент з вчорашнього моменту. Я маю право зайти. Зареєструють, я пропишу, в чому проблема. Ви нарушаєте закон. Право зайти. Нарушають права. Ми зайти маємо право чи ні? Я хочу внимательно, что не пускают, ущемляют права. Кто конкретно? Мы имеем право зайти по удостоверению. Ничего не пускаете. Ваше имя, отчество. Правочник Левицкий. На основании чего вы меня, депутата городского совета, представителя громадскости, не пускаете в здание областного совета? Я пройду в приемную. Вас зачекают? Зачекают. У нас экстренная ситуация. Вы хотите, чтобы я привез сюда 200-300 человек людей, которые будут требовать, чтобы не ущемляли их права? Это касается, я прошу меня пропустить. Я еще раз говорю, я хочу пройти, пропустите меня. Происходит беседа с начальником управления. Наш мирский голова там находится. Вы ущемляете мои права. Лично вы, прапорщик Левицкий. Кто вам дал право меня не пустить? Кто вам дал право меня не пустить? Объясните. Вы нарушаете Конституцию. Вы нарушаете Конституцию, еще раз говорю. Будьте добры меня пропустить. Я прошу почекать. Я еще раз объясняю. Я буду писать заявление в прокуратуру на ущемление моих прав. Отже, це депутати вашої місцевої ради, які хотіли потрапити разом з вами. Да. Вас пустили, їх не пустили. Після цього, як ми зробили нараду, ми рішили всі депутати, які були на нараді, поїхати в адміністрацію. Ми подзвонили нашому обласному депутату, щоб нам на 12 годину десь забронював приміщення, щоб з нами поспілкувалися, хто приймав участь у цьому. Це було нормально. Я рахую, що адміністрація могла це зробити, запросити нас в якийсь із залів і просто порозмовляти. І взагалі треба було не робити перспективний цей план, не приєднувати теплодари, тому що це незаконно, по-перше. А по-друге, ми тільки знаємо це з інтернету. Вчора, коли вас пропустили до будівлі, з ким ви побачились? Мене пропустили і депутата Одеської обласної ради Губернік Аркадія Олексійовича. В першу чергу ми пішли до Радулова Дмитра Дмитровича і до Зінченко Марини Анатоліївни по черзі вияснити, в чому річ. Нам пояснили, що вони подали перспективний план, де 9 громад, і Кабінет міністрів їх завернув, сказав зменшити до 6. От вони, напевно, хотіли зробити краще.
зменшили до 6, але це появився резонанс. Якби зробили, допустим, ту же громаду, але з центром в Теплодарі, ну, напевно, маяки тоді би їхали. Але мені особисто здається, коли такі рішення приймаються, то запрошують представників громад. Ну, так має бути, принаймні. Повинно і ви бути. З цим погоджуєтесь. З паном Куцем ви бачились? Бачилися, так. Да. Вчора? Вчора. Що вам він сказав? Він сказав, що він буде відстоювати Теплодар. Угу. Як територіальну одиницю. Я не знаю, ну, розумієте, працює ціла команда. Якби, допустимо, зробили громаду з центром Теплодар, і може воно би і так осталося. А може би маяцькі тоді активісти і депутати приїхали би без, до обласної ради. Ну, це вже інше питання. Але ж ця селекторна рада відбувалася під головуванням Максима Куцого. Він же знав, що відбувається. Бачите. Ну, правильно ж я кажу. Ну, нас не запрошували, ми не були на нараді. Просто тут цікаво чути позицію Максима Куцу. Ми, звичайно, вас питаємо, коли буде така нагода. Він вам пообіцяв, що буде захищати Теплодар. Так. А селекторна нарада відбувається під головуванням Максима Куцу, якщо не помиляюсь. Ну, підпис був одного з його заступників під новим перспективним планом. Одного заступників якого? Ну, я точно не знаю. Ну, я подзвонив в Київ, мені сказали, що підпис стоїть одного із заступників. Ну, в інтернеті це є. Сьогодні до вас долучилися представники ще кількох громад. Також відбувалися акції протесту під будівлею адміністрації. Ну, це їхнє право. Ми відстоювали свою громаду, кожна громада відстоює свою. Я говорю, якщо би був центр в Теплодарі, я думаю, що, напевно, маяки би також поїхали під обласну раду. Я знаю, ви вже зібрали 500 підписів, так? Так, да, це наші активісти, дуже активні. Також знали це з інтернету. Звичайно, спочатку почали всі говорити, що це моя домовленість, що я продав Теплодар. Ну, такого не було. Домовленості не було. У нас є і міський голова не може домовлятись. Це рішення повинно бути тільки міської ради. Про об'єднання, чи приєднання, чи об'єднання. Тільки міська рада може прийняти рішення. Це 26 депутатів, і в тому числі міський голова. І плюс міський голова. Вчора, коли ви були в адміністрації, ваших колег не пускали, наші журналісти спілкувалися з депутатами вашої міської ради. Давайте послухаємо одну з них. Ми укріпляємо місто. І тут, на порозі укріплення міста, ми маємо приєднуватись до села. Зрозумійте, це ну ні в які ворота не йде. Оце все, що можу сказати. У нас інтелектуальне місто, у нас ми не село і не теплиці. Село і не теплиці, ось так. Знаєте, я хочу, напевно, вибачитись за нашого депутата, тому що немає, не може бути різниці, хто де працює. Я знаю, що в теплицях це дуже, тому що я працював в радгоспі також, замісником директора по комерційним питанням. І теплиці – це дуже важка праця. І теплиці дають перші плоди весною, коли ще все земля спить, люди працюють, опалюють їх. І на базар вже вивозять першу продукцію, яку ми з вами купуємо. Ну, напевно, знаєте, це, як вам сказати, напевно, в такому стресі всі були, що вона просто от сказала, із, не подумавши. Тому я прошу ще раз вибачення перед маяками. Кожна праця повинна, ну, кожна праця є достойною. Кожна праця є достойна. Чи він працює в теплиці, чи він тримає тварин. Тут є цілком ясно, може, на емоціях, але сказала ключову дуже фразу, що бюджет зріс за ці роки у декілька разів. Я, знаєте, от я опять вертаюся до 15-го року, коли я не виплатив зарплату людям міської ради. В 16-му році я виплатив ту зарплату,
І ще отримали в кінці року премію, 800 тисяч осталось на 17-й рік. Я думаю, все, нормально, заживемо, почнемо робити ремонти, почнемо приводити місто в порядок. Але нам держава підкидує сюрприз. Дає школу, на школу комунальні послуги, це тепло, всі комунальні послуги на бюджет міста. Ми збільшили бюджет міста. І знову опять стали думати, як збільшити бюджет. Потім нам дали поліклініку на бюджет міста. Зараз нам дали лікарню на бюджет міста. Крім того, в нас не було реєстраторів. Ну чому теплодарці або ОПСЗН, яка надає повністю послуги, 20 чоловік працює, чому вони повинні десь їхати в інші міста, коли ми місто обласного значення? Ми створили ці міста. Зараз ми повністю обслуговуємо наше населення. Але бюджет кожен рік повинен рости. Якщо зараз рішення буде не на вашу користь, що ви робите далі? Ну, перш за все, якщо буде не наше, ми подаємо в суд. Подаємо в суд, тому що нема такого закону, щоб місто обласного значення могли приєднати до сільської ради чи до ОТГ. Чи є у вас певні міркування, кому взагалі все це може бути вигідно, щоб так ось зробили? Знаєте, мої міркування такі. Місто, коли побудувалося для обслуговування атомної станції, в нас осталось куча проблем. Тому що були робочі місця, держава фінансувала це все. І в 16-му році у нас, ви знаєте, що в нас немає котельні. В нас опалює місто пускова атомної станції, яка знаходиться 6 кілометрів чи 6-7, якщо взяти трасу, туди і назад, тому що тепла вода йде і йде обратно. Стоять котли дуже такі мощні. Газомазутний котел 50, він розрахований на місто 50 тисяч жителів. Але це знову це пускова. І скільки пройшло часу, тільки от благодаря зараз, що от, знаєте, можна почути, за команда і погана, і добра, але це я вам скажу, тільки зараз почали виясняти, чому теплодар без котельні. І завтра в нас в зустріч адміністрації, з професійними, ми підводимо газ. До цього часу газу немає в теплодарі. Нам та влада сказала, ми проведемо газ, обіцяла, але газу так і не провели. А зараз дійсно важкі часи наступили. Це не тільки в теплодарі, кругом. І ще й коронавірус. Ви знаєте, це пандемія, це в всіх країнах. Економіка впала. Але ми постійно на зв'язку з адміністрацією, як підняти теплодар, тому що теплодар, котельня повинна бути в місті. У нас один із найбільших тарифів. І до 16-го року держава НКРЕ нам назначає ціну на опалення. Але ця ціна не враховує наші втрати. Тому що 7 кілометрів сюди і 7 кілометрів назад, там біля 40% втрат. Їх не враховує. І в нас лишається різниця в тарифів. І до 16-го року держава нам виплачувала їх. А зараз в нас не виплачує. У нас остається дуже велика заборгованість перед «Нафтогазом». Тому що ми не знаємо, де взяти ту різницю в тарифі. Про яку суму йде мова? Ну, на сьогоднішній момент це десь 20 мільйонів гривень за весь період з 16-го року. А до 16-го року нам держава вертала ті гроші, різницю в тарифах. Місто не може заплатити, тому що це половина бюджету. Це треба закрити, садики, школи. За ці кілька днів ви спілкувалися з керівництвом маяків? По телефону я один раз спілкувався. Ну, мер маяк трошки на нас ображений. За що? Ну, навіть за це інтерв'ю, що ви бачили нашого депутата. Може, я десь щось не те сказав. Може, інші депутати. Може, знаєте, це просто несподівано. І тому я прошу вибачення перед всіми, якщо хтось щось не це сказав. Кожен має право на свою громаду. Ну, теплодар також має право на свою громаду. Да, нам важко. Нам, крім того, що в нас, я розказав про котельню, в нас ще є очисні споруди, які знаходяться 21 кілометр.
від нашого міста. Ні в кого немає стільки насосних станцій, як теплодарі. А це звичайна ціна. У нас дві ВНС водонасосних станцій, щоб подати місту воду. І дві каналізаційних станцій. Але ось це інтерв'ю вийшло вчора. Про те, що вас хочуть об'єднати з маяками, ви дізналися трохи раніше. Тоді, коли дізналися, ви телефонували міському голові маяк? Маяк я не телефонував, ну це ж не від нього залежить. Можливо, він більше знає? Ну, як мені сказали в адміністрації, що Кабінет міністрів із 9 громад сказав зробити 6. Ну, я не знаю, хто сидів в адміністрації, але я думаю, що мера Маяк також не запрошували. Просто подивилися, кого можна куди об'єднати. Ну, мене тільки одне, всі люди обурені, чому не до міста обласного значення, а місто обласного значення до громади. Це тільки одне обурення. Ну, ось бачите, ви самі сказали, коли з'явилася ось ця новина, вам почали закидати, що, мовляв, можливо, там десь продалися, образно кажучи. А як? Так не можна. Як продалися? Є сесія, є рішення депутатів. Так не може бути. Або пішли на поступки, так буде краще. Ну, на поступки ні. В нас є рішення сесії. Що ми можемо тільки з центром в Теплодар рішення сесії. Сергій Колобошин, я думаю, ви зараз з ним постійно на зв'язку. Що він каже вам? Ну, минулого разу, це було місяць назад, була точно така ж перспективний план, коли розроблявся. Сергій Колобошин був на нашій стороні, і ми відстоювали Теплодарська територіальна громада. І її затвердили обласна адміністрація і подали в Кабінет міністрів. У цю неділю була у вас з ним розмова? Була в неділю розмова з ним. Що він пообіцяв? Він сказав, що він буде по справедливості відстоювати місто Теплодар. Поки що конкретних немає результатів? Ну, завтра будуть якісь результати. Хоча в Кабінеті міністрів сказали, що цей перспективний план не будуть. Він остався в Кабінеті міністрів такий, як був місяць назад. Угу. Теплодар – окрема територіальна одиниця. Так, завтра саме буде у Кабміні засідання стосовно цього. Сьогодні було багато людей, я вже зазначав, що долучилися представники інших громад. Скільки від Теплодару було сьогодні? Ну, я не знаю, міська рада сьогодні не приймала участь, а як сьогодні декілька... Це люди поїхали за власною ініціативою? За власною ініціативою, тому що люди збирали підписи. Також це збирали в неділю, напевно. Кожен з своєї сторони, тому що в нас є якісь недорозуміння, тому що завжди є опозиція, є активісти, але коли йдеться про місто, то я думаю, що повинні бути всі в одній упряжці. Люди... А на виборах – це вже інше питання. Ну, там багатенько сьогодні було людей, я не знаю саме скільки від Теплодару, але думаю, що десь більше, ніж півсотні, якщо не сотня. За власний кошт їхали? Так. Тобто самі там винаймали автобуси? Так. Ні, напевно, на власних автомобілях. На автомобілях, так? Автобуси ж зараз не ходять. Ні, бо я ж кажу, що можна було взяти в оренду, не знаю, автобуси доїхати. Ну, також не можна автобуси перевозити. Тобто це не з бюджету вашої міської ради? Тобто люди абсолютно своїми засвідчують? Ну, своє місто повинен відстоювати кожен житель міста. Ну що, я вам дякую. Трохи ви так розставили крапки на ті, хоча питань залишається ще дуже багато. І хотілося б поспілкуватися з керівництвом «Маяк». Ми вас офіційно запрошуємо. Якщо ви готові озвучити свою позицію, раді будемо бачити на 7-му каналі. Можливо, навіть і разом з вами поговоримо. Я тільки за, завжди за конструктивну розмову. І запрошуйте, тому що в Теплодарі дуже багато проблем. Да, ми відстоїмо своє місто, ми хочемо бути територіальною одиницею, але дайте нам можливість самим розвиватися. Нам тільки остається відкривати нові підприємства, наповняти бюджет міста. А можливо, завтра в Кабміні поставлять остаточну крапку у цій ситуації, і на цьому історія закінчується, хто знає.
Побачимо. Тим не менш, спасибі, що були в нашій студії. Знову ж таки, зазначаю, звертаюся до представників маяків. Ви можете долучитися до нашого ефіру, також озвучити свою позицію. Ми були б дуже раді, адже ми надаємо майданчик абсолютно усім. Тому думайте. Ще раз спасибі за те, що завітали. Міський голова Теплодару був гостем нашої інформаційної години, Михайло Жовнір. Дякую. І хочу проанонсувати, що вже за 15 хвилин після випуску інформаційного випуску у нас будуть дебати, їх проведе моя колега Анна Полякова. Сьогодні дебатувати будуть Катерина Міхійцева, заступник директора музею Східного та Західного та Східного мистецтва, та Роман Сенник, депутат Одеської обласної ради. Буде такий, знаєте, батл чиновники проти культури. Я сподіваюся, це буде цікавенько, тому долучатися до ефіру зможете і ви. А о 19:10 не пропустіть вже традиційний для вівторка проєкт «Одеса моєї мечти». Сьогодні мої колеги Ольга Гвоздейська та Олег Михайлик будуть говорити про обвали будинків в Одесі, які останнім часом трапляються все частіше і частіше. Отож так, а вже за кілька хвилин дивіться новини. Мене звати Євген Салтан. Спасибі, що були з нами.